Телефонне хуліганство чи тиск? Депутатка Київської міської ради від партії «Удар» Мирослава Смірнова заявила, що до неї подзвонили люди, які назвалися співробітниками Служби безпеки, аби викликати її на допит щодо перетину кордону з Білоруссю. За словами депутатки, в Білорусі вона не була жодного разу. Проте, коли пояснила це нібито співробітнику СБУ, надана інформація його не зацікавила. Смірнова вже написала заяву про факт шахрайства до СБУ, а також надіслала запит до Державної прикордонної служби, аби отримати дані, що кордон з Білоруссю вона таки не перетинала. Депутатка вважає, що шахрайство може виявитись тиском на її політичну силу. Ви знаєте, за цих буквально неповний день я отримала дзвінки від наших депутатів і депутатів нас Дмитро Банос, Андрій Странніков, що їм теж телефонували саме з цього номеру. І те ж саме говорили. Надходив лист в Київську міську раду від Служби безпеки про те, що надайте інформацію, хто з депутатів у 2021-2022 році виїжджав в відрядження в Білорусі. Ну, звичайно, ніхто з нас туди не виїжджав, але якщо зв'язати всі ці події, то це виглядає як тиск і якесь замовлення. Ну, тому я вирішила озвучити цю проблему для того, щоб знайти людей і розуміти, це поодиночні випадки, чи це якийсь спланований захід.